В ефірі новини. Вітаю вас. Двоє водіїв у реанімації у важкому стані після ранкового ДТП на Вінниччині, розповіла речниця обласної поліції Ірина Добровольська. Чи є інші травмовані, в аварії не уточнила. На місці досі працює слідчо-оперативна група. За попередньою версією слідства, 51-річний водій Hyundai виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з опалем. Фото, яке зараз на екрані, оприлюднили очевидці у соцмережах. На них уламки від транспорту розкидані по дорозі. Південні райони області найбільше постраждали через негоду, яка вирувала учора. Гроза, град і шквальний вітер знеструмили 96 населених пунктів і пошкодили 71 електролінію. Повалені дерева, пошкоджені покрівлі соціальних і приватних будинків у Чернівецькому, Томашпільському і Тульчинському районах. Збитків зазнали і аграрії, пошкоджено посіви зернових і технічних культур. Частково негода зацепила і Могилів-Подільський та Немирівський райони. В останньому від сильного граду постраждало село Ковалівка. Ситуацію кваліфікують як надзвичайна подія. Наразі над підрахуванням збитків по кожному району працює комісія. Наслідки негоди усувають 22 бригади. 57 населених пунктів залишається без електрики в трьох районах області – це Тульчинський, Томашпільський і Чернівецький. Відновили електропостачання у 39 населених пунктах. Про інші наслідки вчорашньої негоди розповідає заступник начальника обласних надзвичайників Юрій Терентів. Проїзд до населених пунктів, тобто дерева, які попадали на проїжджу частину, значить проїзд забезпечений. Тобто нашими підрозділами дерева розкрижовані і прибрані з проїжджої частини. Зараз зрозуміло, що будуть поступати і поступають заявки, тобто по мірі того, там десь когось на подвір'я впало, ще щось, там як в самому, наприклад, Тульчин, дитячий будинок, впало дерево. Тобто наш підрозділ виїжджає, надає відповідну допомогу, забирає. Також спільно працюємо тісно з підрозділами обленерго, тобто так само їхні бригади, тобто ми розуміємо, що є фахівці, які безпосередньо відповідають за лінії. Ми надаємо допомогу там десь зрізати дерево аварійне чи яке впало, і для того, щоб прискорити процес відновлення електропостачання. Сума збитків поки не підрахована, розповів Василь Броварник, заступник голови ОДА. Каже, в бюджеті на це закладено 6 мільйонів гривень. Це відео вчора опублікували жителі Тульчина. Тут повалені дерева і сильна злива. Травмованих внаслідок буревію немає, розповіла речниця надзвичайників області Оксана Скришевська. Усі у стабільному стані. 15 українських бійців, яких учора привезли до військово-медичного клінічного центру Центрального регіону з Харківського військового госпіталю, проходять курс лікування і реабілітації. Триватиме він від місяця до півроку, в залежності від складності поранень. Про це кореспондентам ЮА Вінниця розповів начальник інформагентства Міноборони «Армія Інформ» Сергій Клименко. Ще вчора пацієнтів розподілили по профільних відділеннях, 5 по правилу травматологічного відділення, 10 у відділення лікування хірургії. Зараз військові лікарі продовжують обстеження, вже після уточнення діагнозів плануватися їхнє подальше лікування. Стан усіх пацієнтів стабільний, 6 хлопців після поранення, але є такі, що отримали травми. Характер поранення різний, здебільшого це осколкові та кульові. У військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону на сьогодні є усі можливості щодо якнайшвидшого одужання хлопців. Протягом червня тимчасово змінили місце голосування без зміни виборчої адреси 960 жителів Вінниці та області. Такі дані оприлюднено на сайті Державного реєстру виборців. Станом на липень процедурою тимчасової зміни місця голосування скористалося більш ніж 39 тисяч громадян України. Змінити місце голосування можна до 15 липня. Сьогодні, 3 липня, Міжнародний день відмови від поліетиленових пакетів. У Вінниці впродовж дня в одній із мереж маркетів побутової хімії діятиме тематична акція. Усю продану продукцію складатимуть в екопакети. Згодом в магазинах планують назавжди відмовитися від звичайних поліетиленових пакетів і перейти на біорозкладні, які будуть безкоштовними. Що про біорозкладні пакети, кажуть екологи, далі. Зараз навіть на ринку з'являються багато різних речей, які, ну, так званий біорозкладний. Так? Там є кілька видів цього біорозкладного, так званого. Не всі із них, тобто більшість, а може навіть те, що зараз в Україні, у Вінниці на ринку, не всі є якби безпечними. Навпаки, вони є більш небезпечними, ніж звичайний поліетилен. Тому що звичайний поліетилен – це щось таке, що буде вам розкладатися там 200 років.
Цей так званий біополітилен, він розкладеться за 2-3 роки, але розкладається не повністю до, власне, мономерів, полімерів, якби до вуглецевих якихось сполук, а він розкладається на мікропластик. Тобто це такі частини пластику, які є там розміром кілька, ну навіть не міліметрів, а там мікрон. І він пізніше дуже добре потрапляє в воду, він добре потрапляє пізніше до нас в організм і там нормально накоплюється. Сьогодні у Вінниці стартує міжнародний шаховий турнір «Золота молодь». У ньому візьмуть участь майже 600 юнаків та дівчат з 9 країн, а саме України, Швеції, Швейцарії, Ізраїлю, Португалії, Польщі, Білорусі та Молдови. Вік учасників – від 6 до 14 років. Призовий фонд турніру – 500 тисяч гривень. За кількістю учасників ці змагання претендують потрапити до Книги рекордів України. Триватиме шаховий турнір до 7 липня. Місце проведення змагань – торговельно-розважальний комплекс «Мегамол». Початок о 14:00. Наразі це вся інформація. Більше розповімо о 17:00. Гарного дня і на все добре!